Різні покоління та різні погляди учасникам пленеру від 25 до 60 років. Їх об'єднав камінь як матеріал для вираження емоцій та втілення почуттів. Від Львова до Олександрії у Тернополі зібрались скульптори з різних куточків України, щоб творити прекрасне. Найвідоміші скульптори, які в нас працюють, які практично, це Володимир Шалудько. Ви, напевно, знаєте його роботи, це і Марія Несвіцька, це і пам'ятник Гонгадзе в Києві. Ну, близько 40 робіт взагалі зараз, таких самих фундаментальних його. І в нас пленер ще цікавий тим, що половина молоді, половина старших людей. Тобто є спадковість поколінь. 12 новостворених скульптур не об'єднані однією тематикою, однак кожна у філігранній техніці. Моя композиція присвята відомому українському скрипалю, українському Паганіні Богдану Которовичу. В цій композиції деталі, так сказати, самої скрипки і класичної колони з цієї сторони, рушник український з орнаментом. Ну що сказати стосовно своєї скульптури? Називається вона «Подушки», українські подушки. Взяла я цей об'єкт, тому що він, ну, для нас самий звичайний, який ми бачимо кожен день і не звертаємо уваги, що це є насправді твір мистецтва, колись люди вишивали і так далі. Роботи, створені під час всеукраїнського скульптурного пленеру у Тернополі, спочатку мали намір розмістити у парку Топільче. Однак тепер задум може змінитись. Зараз вже, коли будуть готові ці скульптури, ми визначимось, в яких місцях краще їх розміщати, чи це буде алея скульптур, чи, можливо, кожна з цих скульптур заслуговує стояти біля якогось символічного місця, скажімо. Можливо, Кобзар міг би бути біля Палацу культури Березіля, де традиційно відбуваються всі подібні заходи. Але в будь-якому випадку кожна з них стане окрасою міста, і це речі, які збережуться тут на багато десятків років.